знали квитки на дату. Женя, я знаю людей, які навпаки рвали свій паспорт, лишались в Індії. І да, тобто це от, якщо ми говоримо про Індію, це країна, яка нікого не може лишити. Да, всі якось реагують. Нема таких людей, які кажуть, да мені все, та, Індія, приїхали там. Або ви будете її ненавидіти, і ніколи не повернетесь. Або будете дуже сильно любити і завжди хотіти повертатися. Я навіть коли починаю говорити про Індію, от 8 місяців не був, і в мене щось всередині зараз таке. От, я згадую, там, які солодощі, воно само приходить. Які солодощі, які молочні продукти. Тобто з цікавинок, які є, насправді в Індії нема поки що, вона буде обов'язково, бо тиск корпорацій дуже великий, в Індії нема молочної індустрії, в Індії нема м'ясної індустрії, централізованої. Тобто майже всі курки, м'ясо куряче, яке ви купуєте, воно, це не є та курка, яка продається в нас в супермаркеті, це курка, яка бігала. Ви замовляєте, наприклад, щось в ресторані і часто чуєте, які там відрубають голову прямо от при вас. Ти, до речі, скажи, що в Індії, напереджаючи запитання, тому що часто питали, і навіть запитання до Жені є, чи можна отруїтися в Індії, там так брудно і так далі. Ви знаєте, скільки разів я тричі була в Індії, жодного разу мене отруїлися. Більше того, я вам хочу сказати, що там реально свіжа їжа. Люди готують вам от зразу, там немає холодильників і так далі. Вам приготували, ви з'їли і все. Там, можливо, там брудно. А те, що їжа якісна і отруїтися не дуже складно, це правда. Єдине, що треба казати no spicy, тому що дуже гостре. Ну, але це ніхто не розуміє. А, вибачте, а взагалі, якщо говорити про їжу не тільки в Індії, а взагалі про їжу, от кажуть, що організм людини найкраще сприймає ту їжу, яка є характерною для його регіону. Ну, в Азії, напевно, принципово якась інша кухня. Чи були у вас якісь, ну що ви можете про це сказати, чи були у вас якісь небудь пригоди на цю тему, там, отруєння? Ну, звичайно, в мене були різні пригоди, отруєння, звичайно, ну це будь-якої людини, в мене і тут вони бувають, ну в принципі, як і всякої людини. Це дуже класна теза про те, що люди мають їсти те, що в них в регіоні росте, це класна теза, вона так звучить дуже по-академічному. Але я, чесно кажучи, не знаю, що, яка їжа притаманна нашому регіону зараз. Тут суші-барів більше, ніж в Токіо. Ну, тобто є світова тенденція, є глобалізація, і Київ не є містом якоїсь моноїжі на сьогоднішній день. Хоча, звичайно, ну, ми можемо говорити про якість цих суші-барів, звичайно, вона не є японською, але в цілому ми бачимо, що люди є схильними до якоїсь їжі. Не, ну, тобто я в дитинстві взагалі їв тільки. Я любив, коли був маленьким, мені мама за це постійно вичитувала, що їм тільки ковбасу і гірчицю. Тобто це була їжа характерна для Донецького регіону в 80-ті роки. Але, тобто, звичайно, проблеми з їжею можуть бути. Для цього головне, є єдина порада, яка універсальна. Не їсти там, де ви не бачите людей. Тобто, якщо є якесь гарне місце і там нікого немає, ніхто там не їсть. В Азії, якщо хтось їжу продає, значить там хтось її купує, як правило. Якщо ви бачите, що є місце, куди стоїть черга, ставайте в чергу і чекайте. Є чудовий приклад. В Гонконгу є найдешевший в світі мішленовський ресторан, який має дві зірки мішлени. Це одна з... Який ресторан, вибачте? Мішлен – це така система відзнаки ресторанів. Тобто, якщо ви маєте ці зірки, це означає, що ви практично знаходитесь вже в космосі. В Києві нема жодного мішленівського ресторану досі. Ніхто навіть не подавав. Ну, тут є повари, які працювали в мішленівських ресторанах. Це індійці, до речі, які в Києві працюють. В Інтерконтиненталі є такий персонал, який працював в хороших ресторанах, таких крутих. Оцей Гонконгу ресторан, він... По-перше, він найдешевший в світі ресторан такої категорії. По-друге, там завжди стоїть черга. Черга на 40-50 хвилин. Ви просто сідаєте на стілець і сидите на вулиці. Потім вас покличуть там, і ви зможете поїсти. От. Тобто, там є завжди люди. От 8 ранку вони є, 8 вечора вони є. Тобто, бачите таке місце, ставайте в чергу. Якщо мова йде про бюджетну їжу, звичайно, на вулицях їсти можна. Одна порада в деяких країнах, наприклад,
варто, мабуть, їсти їжу, яку смажать на олії ввечері. Тобто інколи можуть не міняти, і вона вже перетворюється на отруту. А олія, яка вранці, дуже нормально, все можна смажене їсти. Тобто, чесно кажучи, якщо брати будь-яку країну Азії, можливо, кухня як така, Філіппіни і Індонезія – це є країни з найгіршою їжею. З того регіону, скажімо, куди ми їздимо, да? Куди ми возимо групи. Але в цих країнах це компенсується дуже, дуже добре краєвидами. І взагалі всім іншим, що там є. І людьми, які там живуть. На дієту треба їхати туди. Ну, тобто люди не виробили якогось стилю їжі, навіть на деяких островах, от на тому самому Палавані, люди взагалі не вміють готувати. Ну, тобто вони дуже-дуже їдять дуже просту їжу, фактично не використовують спецій. Тобто після Китаю чи Гонконгу це може бути дуже сумно, наприклад. А ви ж вивчали, наприклад, їжу національних кухонь, які були б схожі там, на наші вареники, борщі, окрошки там? Вареники – це взагалі китайська їжа. Ага. І прийшла сюди, скоріше, з сходу. Тому що, ну, про це говорить, я не знаю, чи є якісь історичні дослідження про природу взагалі. Тобто це класична м'ясо в тісті, або це дуже класично для китайської культури. І воно там, просто кількість різновидів цього м'яса в тісті дуже велика, вона набагато більша в Китаї, ніж в нас. Тому можна думати, що це все ж таки прийшло звідти. Хоча слово пельмені, наприклад, воно, як я пам'ятаю, походить від якогось якутського слова, що означає від межі вушка. Вареники, тобто в Польщі це називається пірогі, вареники, в всіх країнах є свої назви. До речі, це в цьому світі, в індійському світі, який ближче до Індії, там нема такої їжі. Панове, може ви будете запитання задавати? Так буде цікавіше. Ви дізнаєтесь більше. Про борщ, звичайно, борщ – це унікальне українське надбання. Будь ласка. Пожалуйста. Там можна без мікрофона. Добрий день, Александр. Извините, что по-русски буду говорить. Пожалуйста, у нас украинская дискриминация. Я хочу узнать про Южную Америку. Были там? Вот Богдана лучше расскажет. Мексика, Колумбия, Куба. Вот расскажите, если были, расскажите. Ну, и проблемы, только начинайте с визы. Ну, на самом деле, как сказала Женя, спасибо за вопрос, на самом деле, многие страны уже безвизовые в Южной Америке. Я была в Южной Америке, скажу, да, перечислю страны. Это Бразилия, Перу, Чили, Парагвай, что еще? Что-то еще было. А, Боливия. То есть, на самом деле, проблем с визами особо нету, потому что очень, ну, большинство стран там безвизовый режим, это раз. Ну, как сказала Женя, да, действительно везет, или мы ищем. Нам перелет обошелся в Латинскую Америку $700 туда и обратно. Ну, то есть, чтобы понимали, средние $2500. Средние 1200. Смотря какой сезон. Мы смотрели разные цены, ну, 2500 смотрели, сколько это стоит. На одного. На одного. Это очень дорогие. Если Азия – это достаточно дешевые страны, более того, я хочу сказать, что если вы возвращаетесь из Азии и чувствуете себя богатым и думаете, господи, какая же дорогая это Украина, то и когда вы возвращаетесь в Латинской Америке, вы понимаете, что в Европе не так все дорого, и Швейцария не самая дорогая страна. Там очень дорого все. Вы знаете, я в Украине, например, не знаю, куда бы мы могли пойти, заплатить $100, какой музей или я не знаю. Вот там и таких мест очень много, парк или музей или что-то такое. Ехать надо, ехать очень, ну, страны очень интересные. Боливия самая экзотическая, как по мне, страна, самая, ну, натуральная еще, да, то есть менее капитализирована, самая живая из того округа. Правда то, что там достаточно опасно. Если в Индии, в Азии совсем другие люди, люди к вам относятся очень по-доброму, более того, если вы там забываете сдачу, за вами бегут, как за нами в Бирме, и стараются вам отдать эту сдачу, то, например, в Латинской Америке вы там вот с таким телефоном не попутешествуете, у вас его вырвут просто на второй-третий день. Воруют страшно, в
Перу самая криминальная страна, Бразилия еще и опасна в том случае, что ну как бы фавелы и все остальное, туда ходить не надо, потому что очень опасно. Если у тебя будет меньше двадцатки в кармане, тебя еще побью за то, что мало. То есть, ну, это действительно опасно, но с другой стороны, Женя правильно сказала, что если ты едешь, у тебя благие намерения, скажем, ну, скажем, более открыто относишься к миру, ничего на самом деле не случается. Более того, если ты по-хамски себя не ведешь, а вежливо относишься к людям, это понимается, принимается в любой стране мира, и опасностей как таковых нету. А Латинская Америка действительно не открыта украинцами, потому что когда мы приехали туда, ну, на нас смотрели как на диковинку, потому что украинцев там мало, мы туда еще не летаем, нас действительно мало. Но хочу вам сказать, что постепенно этот маршрут открывается. Надо, конечно, следить за билетами, надо смотреть, куда ехать. Маршруты интересные. Туризм там достаточно настроен. Ясно, что летают больше свои по Латинской Америке. Но, в принципе, ничем особым там, от других стран, ну, чтобы были какие-то сложности, нету. Надо, конечно, планироваться. Но хотя, как вам, я вам хочу признаться, после потери паспорта у нас это происходило очень хаотично, и мы практически... Планирование исчезло вообще, но в принципе это и интересно, потому что мы абсолютно... Вы представляете себе, какая свобода? Вы знаете, что вы можете в этом...